Мої вітання всім. На календарі 5 січня. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся у головному інформаційному підсумку доби. Тож, далі про таке. Екстремальні дороги, сніговий колапс, відстояти справедливість, повернути зелену зону, підготовка до Різдва, святкова атмосфера, благодійна допомога, священнослужителі-волонтери, підсумкові змагання, турнір із боксу. Рух трасою Київ-Чоп на Закарпатті від нижніх воріт і до КПП Тиса відновлено, хоча ще о 8-й ранку був заблокований. На відрізку траса Київ-Чоп між постом у нижніх воротах та КПП Тиса ускладнень та надзвичайних ситуацій нема. Рятувальники відбуксирували вже близько сотні авто. Великоваговий транспорт, який рухався у зазначених напрямках, направляли до місць тимчасового відстою транзитних авто. Робота по буксируванню транспортних засобів триває. Електропостачання у всіх населених пунктах забезпечено. Оперативну інформацію про наслідки негоди нам розповість Наталія Батир, керівник пересслужби управління ДСНС у Закарпатській області. Шановні телеглядачі, шановне студіо, перш за все хочу сказати, що рух по всім автошляхам державного значення забезпечений у нормальному режимі, і як для легковиків, так і для великовагового транспорту. Залишається поки частково обмежений тільки відрізок шляху між селами Вільшава і Колочава Міжгірського району, адже там у нас відбулось сходження лавини ще вчора, 4 січня, і на даний момент там тривають роботи по ліквідації її наслідків. Вже на станом на 12 годину вивільнено 4 з 6 автомобілів, які було засипано сніговою масою. Люди, які знаходилися в автівках, вибралися самостійно з даних транспортних засобів. Якоїсь шкоди для здоров'я або для життя їхнього не завдано. Ніч цю вони провели у Вільшанському домі-інтернаті для дітей. Тож їм було надано харчування, гарячий чай і вже тепле приміщення. Окрім того, очікуємо, за прогнозами синоптиків, значне пониження температури. Снігові опади мають вже припинитись на сьогоднішній день. А у зв'язку з тим, що пониження температури до критичних подекуди до 25-26 градусів морозу вночі і до 17 градусів в день, тож додатково розгорнули ще пункти обігріву. Вони здебільшого стаціонарні, розгортаються при міських лікарнях або при територіальних центрах соціального захисту. Звісно, що це здебільшого високогірні райони, де температура повітря значно нижча, ніж в обласному центрі або в інших районних центрах. Тож там в Рахівському, Міжгірському, Воловецькому районі у нас відповідно більша кількість, ніж в місті Ужгороді або в Сваляві, Мукачеве. Але за необхідності буде розгорнуто і додаткові пункти обігріву. Є можливість розгорнути і мобільні, тобто пересувні палатки від Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ну а поки що за допомогою з початку функціонування цих пунктів обігріву звернулося понад 1600 громадян. Наголошуємо, рятувальники не рекомендують також іти у Карпати у ці дні. На високогір'ї надзвичайно складні погодні умови. Температура вже впала до мінус 16 градусів. Швидкість вітру із поривами до понад 30 метрів за секунду. Видимість – 30 метрів. Рятувальники Чорногірського гірського пошукового рятувального посту працюють у цілодобовому режимі. Варто відзначити, вчора на Закарпатті зійшли дві снігові лавини та перекрили рух автомобілям. У першому випадку сходження снігових мас зафіксовано на автошляху між населеними пунктами Нересниця та Широкий Луг Тячівського району. Ще одна зійшла на автошляху Колочава-Хуст у районі села Вільшани Хустського району. Закарпатці оговтуються після вчорашнього неочікуваного снігопаду. Чистять від снігу свої домоволодіння. Кажуть, було б добре, якби на дорогах їхніх населених пунктів робили те ж саме, бо через засніжені автошляхи їздити дуже складно, а подеколи просто неможливо. Чи чистять від снігу вулиці Мукачева та Мукачевського району, розкаже Олександра Балух. Сильних снігопадів уже немає, а от наслідки у прямому сенсі цього слова потрібно розгрібати. Люди скаржаться, якщо центр міста ще більш-менш розчищений, то на тротуарах чи пішохідних переходах ходити складно. Ніхто не чекав такий сніг, так що я думаю, 2-3 дні розтане і все буде в порядку. Уже нема сил. Складно, дуже складно. Реагують люди по-різному. Хтось нарікає на комунальні служби, а хтось лопати до рук і чистить сніг самотужки.
Проблеми із ускладненням руху виникли і у Мукачівському районі, зокрема у селах Верхній Коропець, Німецька Кучава і Буковинка. І справді дістатися Німецької Кучави та Буковинки зовсім непросто. Мало того, що дороги не розчищені та й під снігом лід. А це неабияк ускладнює рух місцевих жителів та їхніх автівок. Люди обурені. Хтось звинувачує у всьому сільську владу, а хтось каже – це природа. Тим більше на дворі зима. Чому ж тоді для людей снігопад став таким сюрпризом? Люди тут просто додому по 8 годин 10 не можуть добратися. Ламається ходова, повороти у нас тут затяжні, машини скидує. У Європі готовляться до зими літо, а у нас під час снігу. Ситуацію, що склалася, пояснив сільський голова Верхнього Коропця. Він каже, чистити сніг узялися того ж дня, але через те, що його було дуже багато, техніка просто виходила із ладу. Дав зела КПМ-ку. Вона в Кушановиці вже зранку поламалася в Кушанові. Друга машина вже пішла, вже поїхала на Кучаву, Буковинку і на Ділок, теж Бабичанської сільської ради. Але вона теж не доїхала. Підтверджує це і жителі села Буковинка. Просто гори, а в горах яка їзда. І забуксував, і тепер там мучиться, і не може сюди проїхати далі. Хто винен? Ніхто не винен. Природні умови винні. Сільський голова каже, наразі у них є домовленість із підприємцем, однак він надасть техніку тільки після ліквідації наслідків снігопаду у кількох селах Мукачівського району. На сьогоднішній час ми чекаємо, має прийти трактор, яким ми будемо теж не тільки свої комунальні дороги чистити, але чистити і дороги місцевого значення, районні дороги. З таку проблему виникли складнощі із руху маршрутних автобусів до Німецької Кучави та Буковинки. До того ж, у разі нещасного випадку до сіл не зможуть дістатися екстрені служби. По синоптикам, якщо будуть 20, свише 20 градусів, 24, що воно буде творитися? Ні швидка не добереться сюди, ні рятувальники, ні пожарники, ніхто. Варто сподіватися, що техніку у селах таки дочекаються, а дороги вдасться почистити. Однак і справді прогнози невтішні. Наприкінці тижня синоптики обіцяють більше 20 градусів морозу. Мукачівці, які очікували, що зранку дороги будуть повністю розчищені, розчаровані. Дороги почистили в основному на центральних вулицях. Там, де прочищено, залишилися купи снігу на узбіччях. Приїхали зранку на роботу, намагалися припаркуватися, та колеса загрузли в снігу. І лише після того, як колеги самотужки взялися розчищати узбіччя проїжджої частини, вдалося нормально припаркуватися. Ось такі намети залишились після того, як грейдер почистив дорогу. Автівки довелося ледь не відкопувати. Співробітники М-студіо дружно вийшли на розчистку узбіч. До такого своєрідного флешмобу допомоги комунальникам закликаємо приєднатися всіх, адже така ситуація не тільки у Мукачеві, а по всьому Закарпаттю. Добрі справи краще робити гуртом, тож приєднуйтесь. І в продовження теми. Учорашня хуртовина показала готовність комунальників до погіршення погодних умов по всіх районах Закарпаття. Пів метра снігу, ожеледиця, затори, аварійні ситуації, дорожній колапс накрив Закарпаття. Знімальна група на шляху на чергову зйомку у село Нанково, що на Хущині, до якого добиралася понад 2 години, спостерігала за ситуацією на дорозі Мукачів-Рогатин. І ось, що побачили журналісти. Ожеледиться зверху сніг. У таких екстремальних умовах доводиться їздити водіям на території Іршавського району. Зупиняти автівки, аби з'ясувати стан доріг, не ризикнули. А от клієнтів та працівників АЗС на околиці села Кам'янське розпитали. Дорога дуже важка. Дуже прикро, що така місцина і погано. Техніки ми по дорозі не бачили. Аварії, так, досить багато. Рухаємося Київ. Цілий день ніхто нічого не чистив, не вбирав, ніяких движень. Машини заїжджають, говорять, час стоять в пробках. І все. Ніхто нічого не вбирає. Не краща ситуація на дорогах Виноградівщини. У селі Велика Копання невеличкий затор. Кілька вантажівок не можуть виїхати вгору. Та найбільш небезпечну ділянку дороги комунальники таки підсипали. Варто додати, це єдина техніка, яка зустрілася знімальній групі на шляху до села Нанково і назад. Рухаємось далі на Хущину. Погодні умови дещо погіршилися, що не полегшило життя водіям. Так
Так виглядає траса до самого Хуста. Дороги не чищені, сніг не вщухає зранку, хурделиця, це обмежує коло зору і, відповідно, водії рухаються з обмеженою швидкістю. Об'їзною минували місто Хуст і повернули у напрямку до села Іза. У селі Іза на дорозі суцільна каша. Без сторонньої допомоги автівки, припарковані на узбіччі, зрушити з місця не можуть. Слідів техніки не видно. Люди перед будинками самотужки розчищають сніг. Їздити може і добре, ходити не дуже. Чищено взагалі так. Ні конечна ніка, ні сільська рада, ні депутати, ні нічі. Гроші кудись списують, не знаю. Монастирця, ну там взагалі не почищено нічого, а тут всюди так, як бачите тут. Сюди така ситуація. Їдемо далі ділянкою дороги із села Іза у сторону Нанкова. Дороги між населеними пунктами Хущини не чищені. Автівки рухаються зі швидкістю 40 км за годину. І головне – не зупинятися. Якось до прикладу цей водій, який їхав із села Копашнево і зупинився, аби дати нам інтерв'ю. Та вже без нашої допомоги не зміг зрушити з місця. Така ніяка, там нема дороги, там сніг до коліна. Взагалі не чищено. Ніде не чищено. Не можна проїхати, з машинами ще не можна об'їхати. Ну, поганий стан дороги. Хоч снігопад і був прогнозований, та виявилося, закарпатські дорожники не готові до зими. Варто сподіватися, техніка та підсипні суміші, про наявність яких говорять комунальники, таки буде використовуватися за призначенням. Як БМВ переобладнати у снігоприбиральну техніку? Лайфхак від жителів Тячівщини. Роботу цього винаходу зафільмували у селищі Буштино, де, як і у всьому Закарпатті, насипало чимало снігу. Усе просто, аби розчистити подвір'я, до БМВ приладнали лопату. В Ужгороді продовжили карантин. На засіданні протиепідемічної комісії обговорили ситуацію із захворюваністю на ГРВІ в обласному центрі. Із 29 грудня 2016 року по 5 січня 2017 за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося 642 ужгородців. Порівняно із показниками попереднього тижня кількість хворих зменшилася вдвічі. Разом із тим, рівень захворюваності на 39% все ще перевищує рівень епідемічного порогу. Оскільки показник захворюваності на грип та ГРВІ серед населення Ужгорода залишається одним із найвищих в області, було прийнято рішення продовжити карантинні заходи. До 16 січня будуть закритими школи та дитсадки міста. І щодо ситуації загалом в області з захворюваності на грип та ГРВІ. Вчора, 3 січня, у заклади охорони здоров'я області звернулося 1729 осіб. Госпіталізовано 71 особу, із них 39 дітей. Зареєстровано один випадок грипу в Ужгороді. Станом на сьогоднішній день призупинено навчальний процес у 297 навчальних закладах області. Найвищий показник захворюваності на грип та ГРВІ відмічається серед населення Виноградівського, Міжгірського, Берегівського, Ужгородського районів та міста Ужгород. Найменше хворих зареєструвалося у Рахівському і Тячівському районах. Повернути, на думку громади, незаконно відібрану зелену зону прибудинкової території, що Ужгородська міська рада віддала у приватні руки, намагаються мешканці однієї із багатоповерхівок на вулиці Минайській, що в обласному центрі. В цій справі вже відбулось перше судове засідання, на якому побували і наші кореспонденти. Небайдужі ужгородці та депутат міської ради Віктор Щадай прийшли до Ужгородського міськрайонного суду відстояти справедливість. А вся справа у зеленій зоні прибудинкової території, яка знаходиться на вулиці Минайській, 11, що в Ужгороді. Її ще за часів мера Віктора Погорєлова на скандальній замінованій сесії віддали у приватні руки дружині, на той час одного із депутатів Ужгородської міської ради, який також голосував за відповідне рішення, що суперечить законодавству, розповідає депутат міської ради Віктор Щадай. Правління Погорєлова, він встиг роздати багато земель. Одна з таких ділянок – це прибудинкова по вулиці Минайська, 11. І її виділили жінці-депутата міської ради. Проблема в тому, що він сам голосував за це виділення, це є корупційним правопорушенням. Я звернувся в поліцію, поліція склала протокол про корупцію. Зараз він тут розглядається. В такий спосіб депутат разом із мешканцями намагаються повернути, на їх думку, незаконно відібрану зелену зону. Як розповідають самі жителі, на її місці хочуть збудувати ще одну багатоповерхівку. На недавній сесії віддали у частні руки для застройки п'ятиповерхової. Ми проти цього, ми хочемо, щоб наші діти, наші внуки там мали зелену зону. Тим більше ми виграли грант на 70 тисяч, і ми там
Думаємо озеленити і привести до порядку. Нас хочуть відібрати, можна сказати, територію, яку ми хочемо облаштувати, дитячий майданчик. І взагалі там неможливо будувати багатоповерхівки. Наразі по цій справі розпочалось перше судове засідання. Однак через відсутність відповідача, а саме колишнього депутата, засідання перенесли. Та мешканці багатоповерхівки не втрачають надії. Кажуть, якщо буде потрібно, запросять екс-депутата особисто. 14-річним дітям потрібно відтепер мати паспорт. Набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, якою внесені зміни до порядку оформлення закордонного паспорта. Так, для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон особою, яка досягла 14-річного віку, подається паспорт громадянина України. Молода людина, якій виповнилося 14 років, вже зобов'язана отримати громадянський паспорт. Документ у вигляді ID-картки можна оформити в усіх підрозділах міграційної служби краю за винятком Перечинського району. У підрозділі, де ще не встановлено робочу станцію з оформлення біометричних документів, паспорт громадянина України поки що видається у вигляді книжечки. Вперше ця послуга надається виключно за місцем реєстрації і для 14-річних громадян безкоштовно. Вартість закордонного паспорта становить 557 гривень. У випадку прискореного оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон – 810 гривень. На Закарпатті 21 родина учасників АТО отримала кошти для придбання житла. Закарпатська область отримала із державного бюджету 10 мільйонів 800 тисяч гривень для закупівлі житла родинам загиблих, а також пораненим у ході бойових дій на Донбасі. Цих коштів вистачить для забезпечення житлом всіх родин, які перебували на обліку в органах соцзахисту та за законом мають право отримати житло за кошти державного бюджету. Зокрема, 12 сімей, рідні яких загинули в АТО, і 9, які внаслідок поранень стали інвалідами першої та другої групи. Грошову компенсацію перераховано на особові рахунки закарпатців. Дві родини вже придбали житло, решта мають право використати компенсацію із держбюджету протягом цього року. 15-й батальйон 128-ї бригади відзначив річницю створення в Ужгороді. Урочисті заходи з нагоди 77-ї річниці відбулися на базі військової частини А-1778. Офіцери та солдати зібралися на плацу військової частини для отримання вітань та грамот. На заході були присутні і керівництво батальйону у 82-85-х роках. Разом всі згадали про здобутки 128-ї бригади за більш ніж 70 літ. На Закарпатті вже понад 20 років діє благодійний фонд «Карітас». Він надає допомогу багатьом людям, а програми масштабні. Це «Дім милосердя», «Опіка», допомагають і сім'ям учасників АТО та іншим. Про це розповіли самі благодійники під час зустрічі із журналістами. З часу виходу з-підпілля греко-католицької церкви діє і благодійний фонд «Карітас». А це понад 20 років. За цей час допомогу отримали тисячі людей. Як тільки на українську землю прийшла війна, волонтери «Карітас» не залишились байдужими. Намагаються всіляко допомогти переселенцям та сім'ям учасників АТО. Волонтерська робота насправді дуже така широка. Наприклад, зараз ми робили такі святкові чобіточки, називалася акція «Подарунок від Святого Миколая». Допомагає фонд і нужденним, і людям похилого віку. Втім, до благодійності може долучитися будь-хто. Дуже широкий спектр насправді потреб. Звичайно, продукти, миючі засоби, ліки звертаються постійно за ліками. Також постільна білизна, одяг, взуття. Наприклад, зараз ми робили акцію благодійну «Подарунок від Святого Миколая», то ми збирали іграшки, збирали солодощі. Але найважливіше, на чому наголошує директор фонду, священнослужитель отець Мирослав, допомогу може отримати буквально кожен, незалежно від віросповідання чи інших факторів. Ми також відкриті для православних, реформатів, євреїв, атеїстів, також людей, які не зустрілися з Господом. І ми тим самим є відкриті для кожного. Не обмежуються і географією допомоги. Так, волонтери влаштовують виїзні тури, щоб допомогти нужденним чи не в кожному районі Закарпаття. Крім того, «Карітас» співпрацює з міжнародними партнерами, від яких фонд отримує до 80 тисяч євро за рік.
Змагання за звання найспритнішого. Юні мукачівські боксери боролися у підсумковому турнірі. На рівні з ними змагався і юнак, який хворіє на ДЦП. Собі та іншим він довів. Сила волі та прагнення перемогти хворобу понад усе. Гарний приклад для тих, хто в житті не боїться дрібниць. За останні декілька років бокс, завдяки успішним виступам наших спортсменів на світовому рівні, почав стрімко розвиватися. Немало його прихильників і в Мукачеві, де юні боксери напередодні зимових свят мали можливість позмагатися на новорічному турнірі, який цими днями пройшов у місті над Латорицею. Сьогодні у нас проводиться мероприятие, заключительне в этом году, подводим итоги. Вирішили назвати дане мероприятие новогодні та різдвяні зустрічі. Один з вихованців клубу – Євген. У хлопця ДЦП, але це не заважає йому боксувати. Каже, найбільше просто хотів займатися спортом. Ну, сам не знаю. Спорт – є спорт. А далі сам не знаю. Сьогодні Євген – безумовна зірка клубу. І, за словами тренера, яскравий приклад саме тих якостей, які необхідні в боксі – сили духу та наполегливості. Це взагалі унікальний чоловік. Ми у нього вчимося його силі характеру. Йому много чого не дала ця життя, але те, що він проявляє цілеустремленість, волю к житті. Він любить жити. Свою першу медаль і кубок Євген заслужив безумовно. Победу одержав Євгеній Хомяк. Це його. Це його, мабуть. Я думаю, це твоя перша медаль. І перший кубок, да, спортивний? Ну, бачиш. Ми раді, що це, мабуть, буде не останнє. Звісно, не останнє. Поздравляю. Окрім Євгена, свої спортивні вміння мали змогу показати й інші учасники змагань. Юні боксери запевняють, що успіхи в спорті – це в першу чергу виконання порад тренера, а найважче – програвати. Найголовніше слухати тренера, щоб треба робити, що він каже. Чому важче програвати? Не дуже. Я розстраююсь, тому що я розумію потім, що з кожним разом, як я програю, я стою все сильнішим і буду все більше вигравати. Абсолютно всі учасники отримали солодкі подарунки. А оскільки турнір був приурочений новорічно-різдвяним святам, не обійшлося без колядок, якими всіх присутніх привітав один з вихованців клубу. Напередодні Різдва в усіх церквах та монастирях панує особлива атмосфера. Одне із найбільших свят у році із нетерпінням чекають усі – і парафіяни, і священнослужителі та монахи. Як готується до дня народження Божого Сина у Красногорському чоловічому монастирі у Мукачеві – дивіться у сюжеті. У Мукачівському Красногорському чоловічому монастирі вже в очікуванні одного з головних свят в році. Священники кажуть, Різдво Христове – день особливий, а тому і готуватись до нього потрібно по-особливому. Підготовка, вона йде для християнина така, що в монастирі ісповідь, і святої причащення, благовійної настроєння, ну, звичайно, що і праздничне настроєння, тому що ми готуємося, наражуємо йолки, підготовуємо діточок, ті, які будуть прославляти на Різдво Спасителя. У головному храмі монастирського комплексу вже прикрасили ялинку, та головні приготування тут розпочнуться у п'ятницю, 6 січня. П'ятниця – це є святвечір, де кожна людина зранку приходить на службу, на часи, як називаються царські часи. І після того людина, є така традиція, що нічого не їдять, доки не з'явиться перша зірка на небі. І потім буде святкова вечеря. Традиції святкування дотримуються усі християни. Обов'язково у святвечір куття на столі, 12 пісних страв та, звичайно, колядування. На день цього свята народився Ісус Христос. Та хрестним носять кутю та вечерю. На день цього мама готує теж кутю та готує вечерю. А ми її їсимо та святкуємо цей день. Духовні наставники кажуть, на Різдво усі молитви мають особливу силу. Якщо в серці є віра, різдвяні побажання неодмінно здійсняться. Ми повинні кожен з нас у своєму серці приготувати ті яслі, які Христос народився у Вифлеємській
в Вифлеємській пещері у яслях, і ми у своєму серці повинні ці знаходити, приготувати ці яслі. Побажання мої такі: радості, праздничного настроєння, любві, взаємопорозуміння і терпіння. Тому що, якщо ми будемо це все мати, то Різдво Христове, воно пройде з великою-великою радостю. Напередодні Святвечора прийнято приводити до ладу як господарство, так і духовний стан людини. Готується до свята і у Свято-Михайлівському чоловічому монастирі, і у селі Іза-Карпутлаш, що на Хущині, і вважається центром духовного відродження уже більш ніж 200-річ. Унікальний монастир не тільки старовинними іконами, а ще і тим, що тут зберігаються мощі преподобного Алексея Карпаторуського, який очолив рух відродження православної церкви на Закарпатті. Детальніше про підготовку до свята у сюжеті. Дві церкви, архівний храм, дзвіниця, джерело святої води, братський корпус, розрахований на 30 монахів, цвинтар. Свято-Миколаївський чоловічий монастир розмістився на 12 гектарах у селі Іза-Карпутлаш, історія якого сягає у минуле сторіччя. Початок заснування монастиря було у 1919 році в центрі села Іза. Там проіснував 2 роки, і коли була подарована земля під монастир, то в 1921 році перенесли монастир із центра села Ізи в урочище Карпатлаш. І вже з 21-го року, включно до 1959 року, існував монастир, потім був закритий совєтськими властями, розрушений зовсім повністю. Остався деякі здання. У 1958 році монастир передали колгоспу, а згодом у приміщеннях обителі розмістили тубдиспансер. Лише у 1991 році територію повернули православній церкві. Із старого храму зробили архів, де розмістили старовинні ікони та історичні документи. З 1998 року почав діяти Свято-Миколаївський храм. Унікальний не тільки своїми іконами, зокрема Казанською, Скоропослужницею Іверською та Всецарицею або Пантанаса, яка зцілює від раку, а й мощами преподобного Алексея Карпаторуського, який очолив рух відродження православної церкви на Закарпатті. Обрядження мощей було 12 березня 1999 року. Прославлення преподобного було 2001 році, 21 жовтня. Приїжджав блаженніший митрополит Володимир. Було багато духовенства, більше як 300 священнослужителів і около 50 тисяч народу. Знаходиться крест, животворящий крест Господній, який привіз преподобний Олексій Стоїореофон. Цей крест був із Єрусалима, в ньому закладені частини животворящого креста Господнього. І був переданий із Єрусалима на Афон, а з Афона дали преподобному Олексію для підкріплення духу наших православних вірників в період, коли було відновлення нашої православної церкви на території Закарпаття. На честь преподобного Алексея Карпаторуського побудували церкву, яка почала діяти у 2011 році. Протягом 3 років місцеві архітектори та художники розписували храм. Елементи розписів та орнаменти, яких взяті із Херсонеса, що в Криму, де було хрещення Володимира, який згодом хрестив Русь. Сьогодні у братському корпусі проживає 16 ченців. Зараз пост, багато людей приходять і сповідуються, причащатися. Практично кожного дня зранку багато є сповідників, які приходять, готуються, постяться, сповідують свої гріхи, і потім причащаються святих Христових тайн. Це є підготовка до Різдва. Вечірнє богослуження буде всенощне, буде ночу. Початок служіння буде 12 годині київського, за київським часом. Цілу ніч буде, і потім вже під рано вже виходимо з храму. Ялинки у церкві вже прикрашені, і храми, і ченці облачать у білий одяг. У монастирі повним ходом готуються до Різдва. Адже за кілька днів чимало вірників прийдуть на літургію та святкове богослужіння. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 5-й день нового року. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре!